Трасу Дніпро – Царичанка, Кобиляки, Решетилівка – уперше за 15 років капітально ремонтують. Це дорога регіонального значення. Цього року оновлення торкнеться трохи більш за 20 кілометрів. Зараз працюють на двох ділянках – біля міста Дніпро та за селом Партизанське. Невдовзі планують почати ремонт на кордоні з Полтавською областю. Крім ремонту автомагістралей, на Дніпропетровщині другий рік поспіль ремонтують комунальні дороги. Понад 300 шляхів уже оновили. У планах на 2017 рік ще 160. Трасса Днепр-Петриковка, Царичанка, Кобиляки, Решетилівка, участки, которые находятся в Днепропетровской области, в этом году мы их капитально ремонтируем. Это первый участок, 4,3 километра, который уже отфрезерован, 2,6 километра вложен в выравнивающий слой. В подальшому буде зроблено ще влаштування верхнього шару асфальтобетону, розмітка, установка бар'єрного огородження, дорожні знаки. Узбіччя. Насколько я помню, этот участок в сторону Царичанки, вот за Партизанской, был разбитый. Надеюсь, сейчас будет хорошая дорога. Дорога повинна була ремонтуватися ще декілька років тому, виконуватися відповідні роботи, але в зв'язку з тим, що галузь неравномірно фінансувалася в минулі роки, ці роботи не виконувалися, виконувався тільки аварійний ямковий ремонт.